вам не здається, що це якийсь лютий артхаус? Ми не висипаємося зараз. Чому саме ви? Ну, така моя доля. Виходить, що Олександрія перетворюється на агентський клуб? У Шаблія 80% гравців – це по Україні. Працювати на Павелка – це норм чи зашквар? Ми повинні, скажімо так, скептикам закрити рот. Дніпровський блат. Ось так і кажуть. Друзі, сьогодні перший день весни. Самі бачите, тане сніг. Журчить крапель. І ми сьогодні на базі професійного футбольного клубу «Олександрія», де відтепер працює найзатребуваніший тренер сучасності. Реально таке враження, що знову настав льодовиковий період, що всі тренери вимерли, і залишився один він, Руслан Рутань. Один з його екс-колег та партнерів навіть пожартував: запитайте у Русіка, а коли він очолить ще й ветеранську збірну України? Що ж, спробуємо запитати. Я, чесно, не міг стриматись від жарту, коли ми тут готували цей простір знімальний. Я кажу: Ром, постав, будь ласка, Руслану Петровичу три стільці, щоб він вже звикав. Тому що на одному йому вже... Все те, що відбувається зараз з вами, вам не здається, що це якийсь лютий артхаус просто, щоб не сказати слово треш? Ну, я, ви знаєте, ну, я оцінюю це з другої сторони, мабуть, трошки. Ну, я, скажімо так, відношусь до цього просто. Якщо мені довірили, якщо в мене вірять, я стараюсь бути відповідальним і довести діло, яке мені довірили, до кінця, і віддам всі сили і зусилля. Якщо в мене вірять, скажімо так, ну не було б цього, я б сидів би, мабуть, на одному стільці. Мені досить добре було, я почувався із молодіжною збірною, да, потім, коли вже... Питання було про клубну, да, роботу. Я, скажімо так, ми согласувалися разом із Андрієм Васильовичем, і я дякую йому, що він дозволив мені довести молодіжну збірну, да, до Євро. І вже, да, сьогодні я, можна так сказати, переключився повністю практично на клубну роботу з тим, що один збір ще буде з молодіжною збірною, але потім ще додавалася і національна збірна. Ви кажете, що ви людина відповідальна? Ну, жодна відповідальна людина не буде братися за те, що вона реально не може вивести. Ну, ви ж це розумієте. Якщо ви за це взялися, то у вас має бути... Я не можу повірити в те, що ви не сумнівалися, не думали, не брали якийсь термін на те, щоб все це розміркувати. Ну, страждання були, а чому б ні? Коли тобі дзвонить, ну, майбутній тренер, вірить в тебе, тим паче, що я дуже його поважаю, і поважаю як гравця, як тренера. Поважаю. Якщо він просить і каже, що, ну, я б хотів, щоб було так на цей час, то чому б не протягти руку йому і допомогти? Якщо він мені бачить, да, те, що він може далі, да, десь продовжувати, то це ж класно, наоборот, можна так сказати, в одному напрямі. Тому в цьому немає нічого поганого. Да? Для мене це, ну, десь безсонні ночі, десь більше треба, да, більше аналітики, більше дивитись там. Ну, не висипаємося зараз. Ну, зато я рахую, мабуть, зараз так я рахую, що потім будемо це споминати з таким класним, як класний сон. Ви в усіх своїх перших коментарях, від соцмереж своїх до флеш-коментарів, які вже ми всі бачили, називаєте Сергія Риброва головним тренером збірної. Звідки у вас така впевненість, що він їм стане? Ну, я думаю, що, мабуть, ну, ви знаєте, і зараз з ним йдуть перемовини. Я рахую, що, мабуть, це на сьогодні єдина кандидатура, яка, ну, зможе нашу збірну вивести на новий якісний рівень. Так, це зрозуміло, але ми не можемо бути впевнені, що, вперше, ну, по-перше, там же є ще арабська сторона, ці перемовини закінчаться успіхом. По-друге, ну, чесно кажучи, політична ситуація навколо федерації, все, що завгодно, може бути. Ну, все може бути, опять-таки, я також це розумію, ну, я думаю, що ми повинні все рівно, і тренерський штаб, і керівництво, повинні дивитись, мабуть, далі, що і те, що може бути хоча б. Тому, а якщо за це не думати, просто, скажімо так, безвідповідально сказати, ну, нехай хтось вас лавить, яка різниця,
то ну, я не проти, в принципі, але ну, це, мабуть, буде неправильно. Ми все рівно повинні якось дивитись на шаг вперед. Хронологічно, вам першим зателефонував Сергій Ребров чи Андрій Павелко? Першим зателефонував Сергій Ребров, потім в цей же день другий дзвінок був Андрій Васильович Павелко, і третій дзвінок був від Андрія Ярмоленка. Так, ваша перша реакція, коли зателефонував Ребров? Ви здогадувались, про що буде ця розмова? Ну, вже в кулуарах десь ходили чутки, я чув це, але ну, я не мог просто повірити, що таке можливо. От, і потім, вже коли ми почали спілкуватися і да, на основі розмови, в принципі, тобто десь я взяв, да, скажімо так, час, небагато часу на те, щоб подумати, все оцінити, як це можна в голові прокрутив, можна так сказати. Ну і в принципі, мабуть, ситуація така, що ну, не можна відказувати, да, коли тобі довіряють честь країни захищати, можна так сказати. І, мабуть, ну, не можна, як мінімум, казати ні. Тому що ми самі розуміємо зараз, яка ситуація в нашій країні. Да? У нас йде війна. І, мабуть, якщо так глибоко подивитись, не кожен тренер буде згоден там, зіграти цей матч, і матч з Англією, скажімо так. Тому в мене була ситуація, яка я повинен прийняти рішення, либо ні, либо да. Сказав би я ні, я був би поганим. Сказав, що да, я все рівно буду поганим. Тому ситуація вона проста насамперед для мене. Ну, така моя доля. Як ви думаєте, хто був ініціатором того, щоб цією людиною був сам Руслан Рутань? Ну, я думаю, що, мабуть, Сергій Станіславович. Скажіть, будь ласка, не дуже зрозуміло, яким чином Ребров обрав саме вас? Наскільки я розумію, окрім Динамо того часу, бурюківських часів, здається, ви ну, ніде особливо, ну, в збірні не виграли, не перетиналися потім. Чому саме ви? Ну, мабуть, він бачить в мені якусь перспективу. Може, йому подобається молодіжна збірна на даний час, як ми граємо. Тому, як молодіжна збірна, да, скажімо так, який футбол грає молодіжна збірна. Тому Сергій Станіславович, я знаю, що він за нами слідкує, за молодіжною збірною. І досить добрі компліменти і підсказки від нього також ми маємо. Що сказав вам Андрій Ярмоленко? Андрій Ярмоленко мене підбадьорив і каже, ну, приймай. Зразу на те, а потім сказав Руслан Петрович вже. От, ми так посміялись на самому ділі. Сказав, що вони в мене вірять, що вони будуть разом, вони будуть мене підтримувати. Але така ситуація, яка зараз, хлопцям би хотілося, щоб ну, цей час на цей матч був я наставником, можна так, ісполняючим обов'язанням. Хто ще вам телефонував з гравців, окрім Ярмоленка? Ну, ми практично ну, з багатьма спілкувалися. Так, ну, мабуть, це вже таке спілкування було не як тренера, а це як футболіста більше, да, з футболістом. Тобто, ну, десь байки, десь трошки посміялися. Ну, в тому числі з легіонерами? І так, і були легіонери. Тобто у вас є там якісь певні стосунки Малиновський, Зінченко, ви знаєте їх, ви спілкуєтесь? Ну, а чому в ньому? Ми не особливо перетиналися. Ну, не часто, але спілкуємося. Так. Друзі, якщо вам подобаються наші тактичні аналізи, наше інтерв'ю, просто наші тривеньки про футбол, ви маєте пам'ятати і розуміти, що все це можливо завдяки нашому партнеру компанії Parimatch. Якщо хочете підтримати нас в його обличчі, це можна зробити дуже легко. Реєструйтесь за посиланням в закріпленому коментарі, отримаєте фрібет в розмірі 300 гривень. Ну і якщо ви такий же азартний, як наш сьогоднішній співрозмовник Руслан Рутань, отримаєте максимальні можливості для задоволення свого грайливого я. Але пам'ятаємо, що вболіваємо ми ось цим місцем, а думаємо виключно цим. Один з ваших екс-партнерів, зараз людина дотична до тренерської професії, висловилась певним наступним чином. Мені трохи соромно на все це дивитися. Збоку це виглядає так, ніби у нас вимерли усі тренери і залишився бідолашний Русик. Як думаєте, багато хто так бачить цю ситуацію?
Я думаю, що люди мають право на таку думку, і я ж я не можу подобатись всім або не всім. Я це прекрасно розумію. Завжди воно, знаєте, комусь подобається стиль Руслана, комусь не подобається, і це нормально. І мені також щось подобається, таке щось не подобається. Я це повинен приймати як спокійно. Мені здається, що тут справа не в особистому ставленні. Ця людина, я певен, до вас дуже добре ставиться. Не справа не в тому, що йому не подобається там Rotten Style, а справа в усі цій ситуації, в принципі, що одна людина займає три. Це книга рекордів Гіннесу, ви ж це розумієте. Я розумію, мені зараз, мабуть, тяжко відповісти на це питання. Я зараз вже прийняв рішення, зараз ми маємо те, що є, і якщо ви мене запитали зараз, я б дав би згоду чи ні, я б сказав би так, я дав би згоду. Скільки ви думали, коли ви сказали так? Я ще раз повторюсь, коли ми поспілкувалися, в принципі, з майбутнім головним тренером, можна так, давайте будемо так казати, і президентом УАФ, і капітаном, в принципі, я вже був налаштований, можна так сказати, на позитивний лад. Є така думка, вона досить розповсюджена, що чому саме Ротань? Тому що зараз шукати тренера, з яким треба підписувати якийсь незрозумілий короткотерміновий контракт. І, чесно кажучи, а тут є людина, яка в певному сенсі зручна в цій ситуації. І, окрім того, є гарантія, що ви зараз поїдете бахнете Англію. Давайте таку ситуацію уявимо собі, там, 2-0 на Уемблі. Потім буде важкувато таку людину прибирати, а Руслана Петровича все ж таки там чемпіонат Європи молодіжний. Така думка, вона має право на життя? Розумієте, я не в першу чергу хочу сказати, що я, мабуть, цей матч, я як помічник за великий рахунок, я, скажімо так, ввійшов в положення всіх. І для мене це честь. Я готовий на цей матч, але, скажімо так, у мене основна робота – це футбольний клуб «Олександрія» і молодіжна збірна, за які я відповідальний і я хочу довести це до кінця. Тому я б, мабуть, не спекулював би на тому, що національна збірна, якщо буде, виграємо. У мене немає таких, скажімо так, бажань продовжувати в національній збірні. Ви знаєте, коли спливає контракт Сергія Реброва з «Аль-Айном»? Я знаю, дату можете назвати, будь ласка? Точну дату не скажу, але це кінець. Ось це важливий момент. Якого місяця? Травень чи червень? Кінець травня. Формально це кінець червня, 30.06. Що це означає? Що якщо не вдасться домовитися з Аль-Айном, щоб вони відпустили Реброва у травні, коли закінчиться ліга, в якій він грає, його клуб, то ви розумієте, що це означає? Це означає, що 16 і 19 червня Ребров не зможе тренувати збірну України. Я так розумію, що ви про це не знали, такі тонкощі. Я про це не знав. У нас є домовленість за те, що є зараз збір, який буде в березні. Є гра Англія, і зараз ми на цьому ставимо крапку, скажімо так. Наприклад, уявимо, що все буде норм, що Ребров буде тренером у червні. 16-19. Ми граємо Північна Македонія та Мальта. Два матчі, де враховуючи групу України з Англією та Італією, треба брати 6 очок без варіантів. І 21 червня, ви пам'ятаєте, що починається? Так. Чемпіонат Європи. Ваш, молодіжний збірний. Це певного роду конфлікт інтересів, тому що ми всі розуміємо, що є купа гравців, які за рівнем вже відповідають рівню першої збірної. Але як виграти путівку на Олімпіаду, історична подія в історії українського футболу, без Судакова, Бондаренка, Трубіна, Мудрика, можна ще прораховувати? Забарний? Я думаю, що треба, скажімо так, вирішити ці питання по мірі, поступлення. Step by step? Да, step by step. Тому зараз молодіжна збірна під керівництвом моїх помічників буде готуватись до матчів з Данією та Італією. Ми повинні підготуватись як можна добре. Ми будемо відповідати за матч з Англією. І вже після матчу, я думаю, буде видно, як все далі, скажімо так, двигається. Судячи з вашого експрес-коментаря, я все ж таки розумію, що на даний момент, на момент березня 26-го, пріоритет наявний за першою збірною. Тому якщо встане питання, Крисків, Судаков, Бондаренко,
Трубін, Мудрик, то воно не стоїть. Ці люди розумієте, да, я думаю, що це правильно, мабуть, якщо так коментувати вже, да, раз і навсегда, скажімо так, то національна збірна – це пріоритет. Ми, мабуть, це повинні розуміти і розуміли на протязі всієї моєї роботи з самого початку. Тому як вирішить головний тренер, так і буде. Коли вийде це інтерв'ю, ми будемо вже бачити список. Скажіть, будь ласка, ви його складали все ж таки в 4 роки з Сергієм Станіславовичем? Ми будемо разом спілкуватися, обов'язково ми будемо дискутувати. І так, так, звичайно, я не можу зараз, можна так сказати, мабуть, я можу приймати ці рішення, але я все-таки хотів поважати майбутнього тренера, який мені довірив це, і я буду з ним це обсуждати як мінімум. Нема ж такої ситуації, що Ребров, розуміючи, що дуже важкий матч, Англія на виїзді, ми дуже погано заграємо за Англію, ситуація така, що збірна зараз майже без тренера. Нема такої ситуації, що він трохи складає з себе відповідальність, що це Руслан Петрович, це якби не я. Немає такої ситуації. Послухайте, я знаю точно, що не може такої ситуації бути. Я беру дійсно на себе відповідальність, це також. Але повірте, ні мені, ні Сергію Станіславовичу ніхто не робить і ні в якому разі не перекидає якусь відповідальність друг на друга. І все. Ми разом як виграємо, так і разом так і програємо. Нема ніяких питань. Буквально три прізвища, тому що вони вже вилізли там на рівні інсайдів чи напівчуток в пресу. Дмитро Криськів – це людина, яка, в принципі, тільки-тільки заграла в Шахтарі. Це ваш системоутворюючий гравець молодіжній збірні. Він заслужив право бути викликаний в першу збірну? Судячи з того, що початку, як він зараз себе зарекомендував вже з Шахтарі в першому матчі, то як мінімум він має право бути кандидатом національної збірної. Тобто, скажімо так, в розширеному списку він є. В розширеному списку він є, і я, можна так сказати, додатково попросив, щоб для нього робили візу, британську візу. Я також чув, що ви обидва з Сергієм Станіславовичем попросили внести в цей список Віталія Буяльського. Так, Віталій Буяльський також, ми дуже хотіли б, це я добре знаю цього гравця, і тим паче Сергій Станіславович ще краще знає його. Тому я думаю, що такий гравець як Буяльський, якщо він буде здоровий, він зможе допомогти. Можна питання, просто вважалось певний час, що ви і збірна Шевченка граєте приблизно за однією системою гри, і при Шевченку було зрозуміло, що якби Буяльський під цю систему його гри не дуже підходить за своїм профайлом. Вам такий гравець підходить? Скажімо так, якщо є, де потрібно перебудовуватись, де потрібно не гнути свою лінію, де трошки потрібно перебудуватись і, можливо, зіграти конкретно з десяткою. Да, на якій позиції Віталій грає. Тому я рахую, що коли ми більш гнучкі, це тільки наоборот додасть нашій збірні такої варіативності. Можна певним чином порівнювати роль Буяльського, гіпотетично, з тією ролью, яку грає Дмитро Криськів в молодіжній збірній? Приблизно за позицією. Другий відтягнутий форвард. Можливо, так сказати, вони десь похожі. Я можу сказати, що і Дмитро Криськів, і Віталій Буяльський, вони по профайлу, можна так сказати, це один гравець. Єдине, що Дмитро Криськів молодий, да, а Віталій вже досить досвідчений футболіст. Євген Коноплянка. 2 тижні тому вже була інформація, що він є в розширеному списку. Ви можете це підтвердити? Я можу підтвердити, так. І я можу сказати, що я як тренер вірю в Євгена і вірю, що він принесе ще не один раз користь національній збірній. Руслан Петрович, ви вірите в нього як в людину чи як в гравця, який реально? Як в людину, як в гравця. Я вірю, що в нього є майстерність. Це, скажімо так, наряду з Андрієм Ярмоленком, це ті гравці, з якими потрібно добиватися результати. Це ті гравці, майстерність яких не підлягає під сумнів. І вони можуть як словом, майстерністю, так і в роздягальні допомогти цій збірні стати дуже сильною командою. Це була ваша ідея?
Ну, можна сказати, да, так, це моя ідея. Ви розумієте, просто якщо б ви зараз сказали, що так, він потрібен як частина колективу, як людина, яка може там створює мікроклімат, ніяких би питань не було. Просто коли ми кажемо про Коноплянку як про гравця, то ну, якби я маю зараз задати питання, а чи багато ви бачили його матчі за Краковію, наприклад? Так, я зараз я дивлюсь за Краковію, я знаю, що він зараз не часто грає і грає на другій позиції. Але я повторюсь, те, що я сказав, його майстерність, його розуміння гри, воно і його досвід. Він зможе допомогти? Повірте, просто треба вірити. І його, скажімо так, зараз те, що його критикують, я рахую, що він ще свого слова не сказав останнього. Він ще скаже. По штабу вашої збірної декілька питань. Була така версія чутки, що, можливо, Ребров підсилить зараз тренерський склад збірної, ваш тренерський склад, кимось своїх іспанських методистів. Ну, там дехто працює з ним зараз в Альяні, дехто вільний. Не було я такого? Я не знаю, звідки ці чутки, такого не було. Сергій Кравченко в грудні ще розмірковував, чи продовжувати грати в футбол, чи вбити в собі гравця. Зараз він асистент ВО головного тренера збірної України. Що ви бачите в Кравченка такого, що ви просто взяли його до себе? Я бачу однодумця. В одному напрямку ми працюємо. Я бачу, як мені легко з ним працювати. Ми можемо, в принципі, да, матч в процесі матчу вже розуміємо друг друга і розуміємо, що потрібно змінити або додати. І це класно, коли помічник думає в одному напрямку. А коли ви зрозуміли, що Кравченко ваш додумався? Я це розумів вже давно. Я чекав, коли він закінчить кар'єру. Ага, тобто ви його примітили в своєму селекції? Ну, ми ще грали, коли в Дніпрі, ми вже одинаково, можна так сказати, думали на футбольному полі. І я знаю, що і Сергій, він дуже багато аналізує, дуже багато відео, ми обмінювалися інформацією, коли ще він був гравцем, він вже, можна так сказати, готував базу для тренерства, і ми дивимося в одному напрямку. В нього є конкретна функція в штабі Олександрії у вас? Ось чим він займається? Так, він тактика, практично всі моменти, які зв'язані да, там, з грою середини поля, нашої структури, да, ми це, скажімо так, поділили на групи. У нас захисна ланка – це Володимир Іванович Ізерський. І група атаки – це Сергій Сергійович Кравченко. Я вже так стараюся це разом бачити і об'єднувати. Ваш аналітичний штаб у збірній – це Євген Гресь та Володимир Лазаренко. Так. Цитата скептично налаштованої людини. Важко назвати цих людей аналітиками. Один з них – оператор дрону, другий – просто цифроман. Ви можете зараз захистити своїх аналітиків, пояснити скептикам, чому ці люди унікальні для вас? Розумієте, не можна, мабуть, робити якісь висновки по, я не знаю, якимось 10 років назад. Я знаю, що кожна людина, вона розвивається. І можу сказати, що ці люди, вони розвиваються в правильному напрямку, вони вчаться кожен день і зараз вчаться. І так же вчаться, як і ми. На великий рахунок, тому що ще багато інформації потрібно да, себе напитувати, і футбол він завжди двигається, да, скажімо так, вперед, і ми хочемо йти да, в одному напрямку. Тому для мене ці люди дуже комфортні, вони комфортні помічники, вони, повірте, роблять досить корисні поради, вони досить корисні, навіть якщо ви кажете в цифрах, мені приносять да, результати, я це підтверджую. Тому це мені тільки допомагає, чому за це критикувати. Ми отримуємо інформацію в цифрах, ту, яку я хочу бачити. І в чому мені комфортно, в тому, що Євген Анатолійович практично мені після матчу, він вже готовий мою інформацію, ту, яку я хочу побачити да, від команди, він мені вже, вона вже готова. Було таке запитання, ну окей, зараз у Ротаня там штаб в молодіжці, штаб в першій збірній, хто, як в тому одеському анекдоті, хто в лавці залишиться? В лавці залишився Володимир Єзерський. Йому не прикро, що із всіх тренерів в збірну він не потрапив, ну, ледь не він один. Я б
дуже б залюбки б із Володимиром Юзерським попрацював би в національній збірні. І мені дійсно з Володимиром Івановичем дуже комфортно працювати. Тому єдине, що ми не можемо розірватися. І така наша доля, да, Володимир Іванович нам допоможе зараз, коли команда станеться в Олександрії, нам потрібно тренуватись, нам потрібно готуватись до наступних турів. Тому ми прийняли рішення, що станеться Володимир Іванович, тим паче, що він відповідальна людина, і плюс він, скажімо так, любить дисципліну. Він буде тримати команду, щоб вона не розслаблялась. Тому це таке моє рішення. І Володимир Іванович, він прийняв це як повинне, можна так сказати. Ви знаєте такого гравця, нині тренера Стюарта Пірса англійського? Так. Ви здогадуєтесь? Чув. Що у вас спільного, ви знаєте? Вже догадуюся. Що? Мабуть, ви маєте на увазі, що Пірс тренує так, як і команду, так і збір. Ви не вгадали? Справа в тому, що у Пірса дуже давно є прізвисько «Псих». Ось воно. І я б хотів запитати, просто я пам'ятаю вас по «Динамо» бурюківських часів, 4-5 рік, здається, сезон. Ну, як кажуть очевидці, ви так не виділялися в роздягальні та на полі якимось такою харизмою та лідерськими якостями, ну, прямо в тому колективі. І потім сталася якась трансформація. І навіть ваші друзі там з Дніпра, вони кажуть, ну, запитай, що там з Русланом Петровичем таке сталося, що він прям став монстром на полі та в роздягальні. Одна з цитат ваших партнерів. Він перетворився в страшного тирана, дуже жорсткого на полі та в роздягальні. Він став реальним вожаком з граї, не давав ані секунди спокою нікому, ані на тренуванні, ані на поле. Я помінявся, мабуть, як поміняв своє бачення до того, що є команда, що є перемога. Раніше, да, коли я був молодий, я просто відносився до цього. Ну, я зіграв добре і класно. А потім в якийсь момент ці всі такі, які були поразки, вони діли. Мені не хотілося програвати, мені завжди хотілося, щоб команда перемагала. Я поставив команду на перше місце і я рахую, що, мабуть, це так. От, якийсь був момент тоді, коли я вже хотів, щоб команда перемагала, не якісь мої там досягнення. Ви розумієте, що прізвище «Псих» просто так не дають людині? Тобто був хлопчик з рожевими щочками? У мене не було такого прізвища. Це Сєля тільки міг, там, я не знаю, ще декілька хлопців могли мене так назвати. Окей, це пов'язано якось з тим, що ви, коли повернулися в Дніпро, ви там змінили позицію, здається? Ну, там... ну мабуть, це і з цим пов'язана позиція. Я більше відтягнувся в опорну зону і там вже, скажімо так, де я бачив все, страхував більше вже в мене були праці на оборону, і десь я, можна так сказати, держав всіх. Але це вже дійсно в мене роки були такі з досвідом, можна так сказати, на той момент. Тому я вже себе відчував, що я передаю досвід, що я старший, я повинен відповідати і допомагати капітану і команді, щоб у нас була дисципліна, і, мабуть, це з цим десь пов'язано. Конкретика, ваша травля кума Селізньова, це прям стала класикою. І ще одна цитата. Як тільки Сєля забивав, навіть якщо це були перші хвилини, Русик влаштовував йому страшний піхач до останньої секунди. Чому? Ну, тому що Женя на полі був, він завжди, коли забивав на перших хвилинах м'ячі, то він підрозслаблявся. І я просто вже його гарно знав і розумів, що, ну, якщо ми йому допустимо, щоб він розслаблявся, то це не піде на користь команді. І просто, скажімо так, навперед підганяв йому, десь давав трошки наганяй. Кажуть, що Коноплянка, він такий по-хорошому відморожений тип, і йому можна було напіхати? Ви піхали йому? Ну, Женя в нас, ми познайомились, можна так сказати, такому напіхачі. Ви знаєте, коли молоді гравці приходять, вони завжди, скажімо так, ну, менше думають про результат. І, ну, це був я такий, і всі були такі. Тому десь, коли ми на тренуванні грали і такі моменти ставались, то приходилось, скажімо так, словом трошки додати,
що треба більше агресивніше діяти на користь команді, щоб результат був за нашу команду. Тому така, можна сказати, притірочка вона була з всіма, і не тільки Женєю, ну, але було. Я правильно розумію, що на момент початку війни ви були в Іспанії, ви могли там залишитися? Ми не в Іспанії були, я якраз на початок війни, ми були у сина день народження, я знаходився в Австрії. В Австрії. Так, і вже ми якраз 24-го повинні були повертатися. У вас п'ятеро дітей, я нічого не плутаю. Так. Ви могли спокійно залишатися в Європі, чому ви вирішили повернутися? Ну, я не розумію, чому, чому мені не повертатися? Це мій дім, Україна, мій дім, а що мені бути в Іспанії? Да, я так, не забороняю, я... просто багато хто зробив навпаки, він поїхав звідси всіма можливими шляхами. Ну, ви знаєте, я б не хотів би як і критикувати тих, хто виїхали. У кожного своя думка, у кожного своє, скажімо так, якісь моменти. Ну, це тяжко. Це тяжкий, мабуть, це тяжке питання, на яке відповісти тяжко. Ну, треба розуміти, в мене і тут і мама в Україні, в мене і брати тут, тому треба було бути тут з ними. І я час від часу, коли в мене було більше часу, я від'їжджав, тому що я можу від'їжджати. І навіщаю і свою рідню, і сім'ю, тому. Тому це з цим питань нема, тому, мабуть, мені в цьому плані, можна так сказати, легко. Як в вашому житті з'явилася Олександрія? Коли це сталося? Хто на вас вийшов? Ну, зателефонував Іван Сергійович Кузьменко, попросив зустрічі. Це вже було десь ближче до кінця року. Попросив зустрічі, щоб Сергій Анатолійович і Іван Сергійович хочуть зі мною переговорити. От ми зустрілись тут в Олександрії, порозмовляли, вислухали думки. І вже, скажімо так, тоді вже, можна так сказати, зародилася ідея, те, що я можу очолити команду Олександрія, але було ще питання по збірній, яке ви знаєте, воно вирішилось, в принципі, з Андрієм Васильовичем досить позитивно. Я думаю, що через якесь час ми побачимо результати. Андрій Васильович спокійно до цього поставився? Він поставився дуже спокійно, і він правильно, я рахую, прийняв рішення, він дав можливість мені розвиватись, і це головне. Це, мабуть, рішення для нього непросте, тому що я знаю, що він критики отримує дуже багато за такі рішення. Але дуже важливо, що, скажімо так, президент думає правильно і хоче, щоб молодий тренер розвивався. Є така версія, що це рішення було дуже зручне для вас обох, тому що ви не були впевнені, що продовжите працю з молодіжною збірною після того, як цикл закінчиться. А він начебто пообіцяв, що цю посаду займе Олександр Петраков після того, як поступиться своєю посадою Сергію Риброву. Як вам така версія? Логічно? Я не знаю, я чув такі версії, але я можу сказати про себе. Я з літа в мене були плани. Вже перейти на клубну роботу. Я хотів вже десь з літа працювати. Дійсно. І більше додати я нічого не можу, тому що, мабуть, мої, скажімо так, предположення це в першу за чергу довести молодіжну збірну і попробувати себе в новій ролі з літа. Іван Кузьменко, генеральний директор клубу, син президента клубу. Людина, якої зараз 24 роки, здається, і людина, яка в очах багатьох просто грається в футбольний менеджер. Хоча є люди, які вважають, що він достатньо непогано знається на футболі. Ви можете щось сказати з цього приводу? Ну, ви правильно підтвердили, що Іван Сергійович якраз і достатньо добре розбирається в футболі, знається на футболі. І з ним якраз про футбол можна дуже багато розмовляти. Тому навіть про тактику? Навіть про тактику. Він з нами іноді в класі знаходиться, і де ми робимо
розбір гри, де ми аналізуємо матчі, і він хоче розвиватися також, як і ми розвиватися хочемо. Тому це дуже класно. Я чув, що головна передумова зміни Гури на Ротаня і на його штаб – це все ж таки зміна стиля гри. І це дуже важливо для Кузьменка. Нема такої опаски, що, можливо, за цим стилем десь може загубитися результат. Тим більше зараз, коли команда поновилася. Я рахую, що, мабуть, якщо я роблю справу, я хочу поставити гру, то, мабуть, десь буде, і ви це, мабуть, бачили і на зборах у нас, та і на початку, можна сказати, вже чемпіонату, у нас десь результат не той, який ми хочемо. Да? Це стосується нічиї з Металістом. Але все ж таки, я рахую, без цього неможливо зміняти стиль гри. І це все одно буде це Ротан, чи буде хтось другий, який прийде зі своїм стилем. Ваше завдання на сезон, Олександрій, воно залишається. Це Єврокубки чи це третє місце? Я прекрасно розумію, і ми про це розмовляли з президентом, з керівниками нашого клубу. Те, що ціль у нас рано чи пізно бути в Єврокубках. І ми будемо до цього прагнути кожної гри. Я не буду зараз казати, що конкретна задача поставити, вийти. Це класно і так потрібно, щоб керівники ставили. Я дивлюсь на це з другої сторони. Мені зараз хочеться, це моя задача номер один, це довести гру команди, щоб ми в Єврокубках були вже готові до Єврокубків. От це мене більше це на зараз цікавить. Є два шляхи адаптації і пошуку футболістів під свої ідеї. Перший – купіть мені гравців. Другий – давайте виховуємо їх в нашій академії, в Ю-19. Який ваш шлях? У нас шлях, ми разом хочемо, скажімо так, виховувати молодих гравців, щоб у нас був баланс. Я рахую, що в нашій команді є досить класні гравці з досвідом, які можуть передавати цей досвід і нести футболістам більш молодим. І щоб це був баланс, який подальше буде доповнювати, підпитуватись ЗУ-19, щоб ми десь, скажімо так, забігаючи вперед років через 5, вже мали більше своїх вихованців, щоб це були по одному стилю, розуміючи, команда, яка буде грати в одній структурі, розуміти чого і добиватись гарних результатів з молодими гравцями. В першому матчі вийшов в основі Мустафаєв. Всі полізли в Вікіпедію. Хто це? Хлопець з 2018 року в Олександрії. Не був, здається, гравцем основи. Що ви в ньому побачили? Розуміння. Інтелект, розуміння, вони роблять свою справу. Мені дуже сподобався цей гравець з перших днів на зборах. Практично з перших тренувань він вже було видно, що цей хлопець, він прагне, він хоче в нашому футболі бути. І це головне. Ви, я так розумію, вирішили, що в команді не буде Демченка, Дришлюка. Вони були основними гравцями при вашому попередникі. І з'явився Микола Михайленко, гравець вашої молодіжки. Чим він вам більше підходить? Тому що я бачу, що навіть молодіжці, наприклад, ви його майже ізолюєте від, наприклад, білдапу, тобто там більше Бондаренка та Садиков залучені. І не дуже зрозуміло, а в чому якби сила цього гравця? Які його функції вам так подобаються для Rottenstyle? Насамперед, він дуже корисний гравець, і я б хотів доповнити, все-таки він дуже добре розуміє наші принципи гри, і це зараз видно на футбольному полі вже. Тому я б не сказав, просто, мабуть, ви більше дивитесь на дійсно класних, я рахую, гравців Бондаренка, Судакова, вони вже себе зарекомендували, вони дійсно класно розуміють цей футбол. Але я рахую, що Михайленко додає і Бондаренко, і Судакову таких, мабуть, доповнює їх, коли наша тройка всередині, будь-то з Криськом, будь-то з Судаковим. В захисному плані він дає баланс просто? Він дає баланс. У вас є агент? Я спілкуюсь із Вадимом Шаблієм, можна так сказати, в мене, мабуть,
насамперед агент, прямо з яким в мене підписаний договір, в мене немає агента, але ми спілкуємося з Вадимом дуже часто. Хочете називати агентом, хочете називати. Чому саме з ним? Ну, ми досить добре знайомі з ним вже були давно, і я хочу сказати, що я не тільки з ним спілкуюся, тому що тренерська доля така, що потрібно спілкуватися зі всіма агентами. Я багато знаю українських агентів, які є в Україні, є за кордоном, тому мені потрібно з ними спілкуватися, тому що це частина нашої праці. Перепрошую, що перервав, але працюєте ви все ж таки з Вадимом Шаблієм. Тобто, чим він круче всіх інших? Ну, розумієте, тому що, мабуть, у Вадима більше гравців в Україні. Мабуть, це от відповідь така, що у Вадима зараз база футболістів, яких в нього підписані, і конкретно в нашій команді багато. Який процент приблизно гравців? Я не зациклююсь, я не знаю, який процент гравців. Я це зараз вже розумію, що дуже досить багато гравців, які... Я вам скажу, зараз 85-90, здається, щось таке. Просто... Можливо. Я не зациклюю, я не дивлюсь на ці... на процентну якісь відношення, але ви знаєте, що в українському футболі у Вадима, мабуть, також процентів 80 це його футболіст. Я це розумію, просто виходить, що Олександрія перетворюється на агентський клуб, чи ні? Ну, я б не сказав. Ви ж бачите, і те, що ми посилились Логіновим, в нього нема агента Шаблія. У нас прийшли, хто в нас ще прийшов із тих, хто не агент Шаблія. У нас були пропозиції по іностранним гравцям, але ми зараз відмовились від них, тому що зараз не час. Я поясню просто свою думку. Виходить така ситуація, що така тенденція є до того, що в Олександрії майже всі будуть гравці одного агента, майже всі. І ми отримаємо, в принципі, другу зарю, а зря Олександрія – це конкуренти зараз. І питання, а як потім ділити гравців між клубами? Я думаю, що, мабуть, ви неправильно думаєте, тому що, я ще раз поясню, у Шаблія 80% гравців – це по Україні. Тому, якщо навіть зараз взяти і поміняти команду, то це буде також десь наступна команда процентів на 50-60 гравці Шаблія або ще когось. Тому це більш, мабуть, ті гравці, які підходять під наше бачення, і плюс це ще ті гравці, які були до мене. Тому я повинен зараз вибирати гравців під своє бачення. І вони, якщо приїжджають, то це я вже не дивлюсь, кого це Шаблія чи когось другого. Давайте трохи поговоримо про Rotany Style. Це цікава тема. Він існує взагалі, чи це, як би так сказати, ноу-хау Євгена Грися, який все це винайшов в своїх соцмережах? Мені тяжко сказати. Мабуть, це, скажімо так, кулуарна, так прозвали, дійсно, може це Євген додав десь в Інстаграм колись, і це все підхватилось на якомусь рівні. Насамперед, ми, мабуть, стараємося футбол грати, да, який є в нас структура, який ми хочемо, і розпочинали ще з першої збірної, молодіжної збірної, 98-му роком. От, і просто ми підібрали тих гравців, які зможуть цей футбол грати. І то вже легенди, там, Rotany Style чи Guardiola Style, це вже не, я думаю, не, мабуть, неважливо. Давайте будемо для зручності називати його Rotany Style. А в мене до вас прохання, лаконічно, ємно, основні принципи вашого футболу. Мабуть, перш за все, це вихід з оборони, структура. Вихід з оборони через короткий чи середній пас? Не завжди, балансі. Ми не повинні це робити завжди. Ми повинні розуміти від того, як розташовується суперник, ми повинні проаналізувати команду суперника і від цього вже відштовхуватись і будувати свій вихід із оборони. Він буде, тому що якщо ми, наприклад, вам поставлю, гра у нас була металіст, яка пройшла, ми розуміли, що металіст нас не буде практично накривати від своєї штрафної, тому ми будували гру вже з середини поля, але цей вихід ми будували.
Так, вихід так, з оборони. Це построєно все на вихід з оборони, механізми, це фаза, да, конструкція, де йде конструкція всередині гравців, всередині поля, вірніше, і фаза завершення, де гравці повинні робити, скажімо так, назвемо це механізми, які будуть плутати команду суперника. Це вбігання, гра в недодачу і завершення в балансі, де ми повинні всі підходити. Перебування гравців в зонах завершення, перебування гравців в зонах підбирання. І в балансі ми повинні всю команду закривати і вже не випускати звідти. Цю фразу приписує Ігор Євічевич, але я знаю, що навіть тренери Шахтаря, попередники Євічевича, вони були згодні з цим, що у фінальній третині все вирішує клас гравців, майже неможливо нічого награти. Я так розумію, що ви намагаєтесь щось награти в фінальній третині. Ми над цим працюємо. Я рахую, що ми повинні додаткові опції робити для гравців. Ви правильно сказали, вже в фінальній третині це майстерність, да, десь, але ситуації, які вони можуть, да, давати для команди, коли один гравець йде за спину, другий не додачу, коли ламається ланка оборони, скажімо так, блок оборони. Тому ми ці механізми повинні їм давати, і вони найчастіше зустрічаються в матчах. А вже коли в зоні завершення, де вже гравець приймає рішення бити йому, чи обігрувати, чи віддавати передачу, це вже дійсно це є індивідуальна майстерність. Трохи критики, давайте так заочно поговоримо. Я вам цитату від живих людей, а ви якийсь коментар. Чи можна називати чимось унікальним гру, в якій гравці просто багато пасуються та роблять одну ротацію, коли опорники йдуть у позицію латералів? Ротенстайл – це міф. Потрібно до цього спокійно відносити. Я не хочу комусь подобатись або не подобатись. Це таке діло. Це вже принципи кожного. Комусь подобається гра вертикальна. Будь ласка, я не хочу нікого переконати, що це гра якогось майбутнього чи не майбутнього. Мені подобається сучасний футбол. Я беру щось краще сучасного футболу. Ми беремо всі тренерський штаб і плюс гравці, ми дивимося, ми хочемо йти в ногу з футболом. Наш співведучий, статистичний аналітик УПЛ Михайло Смоловий, його цитата. Ротенстайл – це перш за все не стільки про ігрові принципи, які може дати головний тренер, скільки про футболістів, що мають певні навички, певний бекграунд та певно дотичних до цих принципів на клубному рівні. Прибираємо зі збірної України U21 Бондаренка, Судакова, ну Кріськова можна залишити. Окей, давай залишимо. І від Ротенстайл, як явища, та від головного тренера Ротеня, як якоїсь легенди і супер непересічної особистості, майже нічого не залишиться. Я згоден. Гравці в Шахтарі дуже гарна структура. Шахтар завжди команда в тактичному плані, вона краще підготовлена, тому ми повинні подякувати як Шахтарю, Динамо і всім клубам, і Руху, да, які в нас в клубі є. Ну, у нас, хочу сказати так Михайлу Смоловому, що у нас не тільки гравці Шахтаря. І повірте, там роблять ротації чи вбігання і гравці Руха, і Динамо Києва. Тому, ну, мабуть, він помилився. Напевно, він мав на увазі, що конкретні риси, головні особливості Ротенстайлу, вашого малюнку, це те, що дають команді саме Садако Бондаренко. Так, це відповідальні ролі, вони грають на відповідальних ролях. У нас відповідальні ролі центральні захисники, де, до речі, грають не гравці Шахтаря, і центральні півзахисники, так і зараз в команді в Олександрії це відповідальні ролі. Аналітик Дніпра та Кирило Мазур робив для нашого патреону сюжет про Ротенстайл 8 хвилин. Я вам його потім скину, якщо буде цікаво. Він відмітив плюси і він відмітив два конкретних недоліки. Перший. При базовій формації 4-3-3 вінгери заходять теж всередину і в підсумку збірна Ротеня перенасичує цю середину поля, втрачаючи ширину. Наприклад, як ви бачите на екрані, коли правий захисник та вінгер нашої молодіжки не створюють лінії передач, вони просто стоять біля суперника ближче до середини. Така проблема має місце в певних матчах у вас?
Дивіться, згоден з тим, що завужені позиції, але не згоден з тим, що дублюють. З тим, що дублюють гравці друг друга, це і є помилки. Ми, наоборот, ми не хочемо, щоб гравці дублювали друг друга. Але ми хочемо, щоб гравці знаходились максимально близько на відстані 10-12 метрів від себе в структурі, яка дозволить нам при тому, що якщо ми загубимо м'яч, раптово... Реакція на втрату, так звана. Реакція на втрату. І другий нюанс – це... Молодіжці України важко грати проти трьох центральних захисників суперника. В нас немає розуміння, хто кого має зустрічати, коли активізовувати пресинг, як компенсувати простір. Це дійсно трохи незвична, незручна схема для вас. Ну, дійсно, грав в три захисники, тобто в п'ять захисників, це дійсно протиядя, скажімо так, цій грі. І можу сказати, що якщо подивитись гру Сербію, то це була одна з найкращих ігор молодіжної збірної. Саме впливовий для вас тренер, який працював в УПЛ останніх декілька років, це Дедзербі? Так, я думаю, що найвпливовіший, мабуть, ну, Дзербі треба відмітити, і, звісно, це Мірча Лучаску. Головні одна-дві ідеї Дзербі, які вас підкорили, що вам подобається в його грі? Мені подобається його структура, і мені дуже подобається його білдап. 2-3, так званий білдап. Так, так. Тому, в принципі, я дуже завжди спостерігаю і за його командою, яка зараз грає в прем'єр-лізі. Мені дуже подобається спостерігати зараз за Арсеналом. Я хочу розвиватись також і вчитися. Я рахую, що це один з найкращих тренерів в світі. Три головні книжки про футбол, які ви прочитали? Це все біографії. Це Карло Анчелотті, це Клоп. Третя книжка, як щоб, ну, мабуть, це Фергюсон третій. Також де він вже краще розказує ситуації, які, скажімо так, Анчелотті він більше розказує поверхню, а Фергюсон дуже багато розказує нюансів, які зустрічаються і зараз можуть зустрітися з кожним. Як ви думаєте, скільки українських тренерів намагалися потрапити на стажування до Малдери, були на його тренуваннях? Дійсно, я був, і мені пощастило з тим, що мені при Андрії Миколайовичі він був помічником, і при тому, коли я працював за молодіжну збірну, мене завжди були раді бачити на тренуваннях, і я старався частіше спілкуватися з помічниками Андрія Миколайовича. Я просто чув, що окрім вас туди ніхто особливо не ходив, можливо, не мав якби дозволу. Чому ви можете запитати Володимир Іванович Зерський також? Ага. На самом ділі Андрій відкритий до всіх. Він завжди, можете це перевірити, він завжди дає поради корисно, він завжди відповідає на смски, коли треба щось запитати або піддержати. Я вам скажу більше, він ігри, які ми вже грали літо, там, Франція, він писав смс і він бачив ці ігри. Я шокований цим. Я думав, що він вже забув за збірну. А він дуже, дуже професіональна людина і дуже класна людина. Я рахую, що дійсно зараз я, можна сказати, і болію за він помічник у Дедзербі. За них, мабуть, це моя одна з найулюбленіших команд в англійській прем'єр-лізі наразі з Арсеналом. Я б з задоволенням поїхав би до Артети на стажування. Ви знаєте, напевно, Івана Пироженка по Дніпру. Він сказав про Андрія Павелко, він працював просто в федерації, наступну річ. Це унікальний чоловік, Андрій Васильович. Є таке відчуття, що перед ним життя довгу. А ви коли познайомились з Андрієм Павелко? В Дніпрі ще давно? Так, ще з Дніпрі, ще коли Андрій Васильович, тільки, він ще навіть не очолював федерацію, Дніпропетровську федерацію. Перше питання з цього приводу.
вам не здається, що у вас є дещо спільного? Тому що, чесно кажучи, мені здається, що вам щастить не менш Павелка. Я поясню, чому. Ви в 2018 році закінчили кар'єру влітку. Через 5 місяців, 6, ви стали головним тренером молодіжної збірної. Я не хочу сказати, що ви нічого для цього не зробили, але ви були на той момент в тренерському ремеслу ніхто. Тобто всі досвідчені тренери, може більшість, багато хто, вони з великим подивом до цього поставились. Зараз наступний, так скажемо, ваш віток. Як це можна пояснити? Та й пояснити, мабуть, це я дійсно дякую і Андрію Васильовичу, і треба відмітити, Андрій Миколайович і Андрій Малдера зіграли також ключові ролі. Вони мене бачили. Коли вас призначали, я перепрошую, що перервав. Знаєте, як це люди просто кажуть? Дніпровський блат. Ось так і кажуть. Я скажу, що це не так було. Ви можете, скажімо так, розсуждати, як ви хочете. Дніпровський блат, не Дніпровський блат, але я знаю, що коли мене призначали на цю посаду, то я мав перш за все розмову з Андрієм Миколайовичем і з Андреєм Алдерою. Вони хотіли це. Тому я думаю, що тут ми повинні, скажімо так, скептикам закрити рот. Це не було так, що Андрій Васильович прийняв це рішення і отак от по блату мене, скажімо так, поставив. Я впевнений, що ви слідкуєте за всім, що зараз відбувається навколо федерації, тому питання дуже просте. Працювати на Павелка – це норм чи зашквар? Я рахую, що потрібно кожен потрібен виповнювати свою роботу на 100%. І я не хочу зациклюватися, я там стараюсь не читати те, що зараз проходить, да? Якісь там статті, що стосуються керівництва, тому що в мене є робота і є напрям. І я повинен її просто робити. Я не повинен зараз приймати чиюсь якусь сторону, за кого я вболіваю, за кого не вболіваю. Я повинен виповнювати свій контракт, який є. Руслан Петрович, в 2022 році, коли почалась війна, наскільки я знаю, умови для тренерського штабу молодіжці були скорочені. Якщо не помиляюсь, в той місяць, коли у вас не було взагалі матчу, ви отримали там 30%, щось таке. Це адекватне рішення під час війни? Я думаю, що... А чому ні? В принципі, в нас не було матчів, ми за великий рахунок не мали роботу, і все населення України не мало роботу. Тому це десь, я згоден, може це і неправильно, але ми повинні це прийняти. Це вся Україна зараз і на зараз мало хто отримує зарплатню, яка в них була там ще рік назад. Трохи про гравців молодіжки. Ви розумієте, що відбувається зараз з Михайлом Мудриком в АПЛ? Все грає роль в тому, що його, скажімо так, кошти, за які його купили, і це критика буде від преси за ці кошти. І кожен його гол буде цю критику тушити. Тому йому потрібно просто спокійно це все до цього всього відноситись і робити свою справу. Те, що він працює, він хоче розвиватись, ви все це прекрасно знаєте і бачите. Він все це, скажімо так, перебори, можна так сказати. Якщо б він потрапив до Артети, було б краще? Як на мене, то так. Три молодих гравця, по яким плаче прямо зараз Західна Європа і ведучі чемпіонати. Українських, звісно ж. Ви знаєте, я, може, це, мабуть, неправильно сказано, тому що це гравці молодіжної збірної. Це Судаков, Бондаренко і, я думаю, що це Трубін. Угу. В одному з інтерв'ю ви сказали, що Арсеній Батагов, можливо, найрозумніший гравець в молодіжці. Цей гравець, на жаль, ледь не поховав всі наші шанси в матчі зі Словаччиною першому. Принаймні він допустив результативні помилки, і він їх допускає, припускається їх на позиції центрального захисника. Хоча ми розуміємо, що, скажімо так, в білдапі він дає багато, як для ЦЗ, як в минулому опорник. Ця перекваліфікація – це єдиний шанс Батагова стати серйозним футболістом?
Я рахую, що не потрібно зациклюватись на якісь конкретні помилки якомусь конкретному матчі. Це матч був невдалий для нього. І я йому сказав, Арсенію, що є такі, в кожного в житті є матчі, і вони не один такий матч. Кожен через це проходить, треба спокійно через це проходити. Я йому сказав, що ми в нього віримо і нічого страшного немає. Да, його психологічний стан був не найкращий, тому, повірте, я його і хотів поставити, щоб він був з нами, але я розумів цей психологічний стан. І я в нього вірю також, як і вірив в перші дні. І я впевнений, що він дійсно гравець, який майбутнє національної збірної. Він до цього прийде. Багато хто в захваті від Єрмолюка, і дуже мало хто його реально бачив. Три чесноти Єрмолюка як футболіста, і завдяки яким він зараз в Англії? Я вперше за все, це, мабуть, індивідуальні якості, фізичний стан. Тому фізичний стан, який вже дозволяє йому бути гравцем АПЛ, це ключові ролі. Я рахую, що в нього є такий маленький мінус, це тактична десь вивучка, але я думаю, що в прем'єр-лізі в Бренфорді якраз йому це і все поправлять. Ерік Шуранов – хороший гравець? Так, він в нас був на карандаші, але не було в нього терпіння. Всі хотіли, щоб в тому віці, в якому він був вже гравцем молодіжної збірної. Він був на зборах у вас? Так, був на зборах. Ви знаєте, що його оточення та навіть батько, здається, вважають, що це провина вашого штабу, вас, що ви не заграли його тоді, через це, можливо, він би зараз не грав би за Німеччину молодіжну збірну. Я вам скажу, по-друге, на той час Ерік був на 4 роки молодший за своїх сверстників. І якщо він себе в собі бачив сильніше за тих гравців, які на той час грали, то в мене великі питання. Так, він перспективний гравець, так, він би нам поміг би, допоміг в матчах вже, наступного циклу. Але якщо його батько рахує, що Ерік краще за того ж Ваната, чи за того ж Сікана, чи Кухаревича, то я думаю, що він помиляється. Даніло Сікан – контроверсійний гравець зараз. Гравець, який більш всіх опиняється перед порожніми воротами, більш всіх забиває в порожні ворота і більш всіх не забиває. В чому феномен Сікан для вас, як форварда? Мабуть, впертість. Його головний козир. Даніло дійсно дуже талановитий гравець, але, як на мене, він завжди, в нього є така циклічність, де він дуже впевнено виглядає, і в нього є такі, знаєте, перепади. Синусоїда постійно. Так, синусоїда, які постійно, то він сильно вверх, то якісь. Це більше, мабуть, в нього в налаштуванні на гру, він десь розслабляється. Я це також помітив за ним. Але це гравець, скажімо так, це молодість, яка пройде. Я надію, що вона пройде якомога швидше. Як ви розгледіли центральному півзахиснику у Сечі латераля? Це ж ви його перекваліфікували? Так, це була наша ідея. Ми будували команду і ми будували гравця, який буде для балансу заходити всередину і зможе виконувати роль як центрального півзахисника, коли ми вже будемо вище в зоні видвигати і Бондаренка, і Судакова вище, щоб вони там, щоб кожен гравець грав на своїх кращих якостях. Ідея Гвардіоли з часів Баварії, коли латераль заходить всередину. Десь, можна це так і сказати. Ми бачили на кращих якостях гравця, бачили, що він зможе це робити. Декілька питань від наших глядачів, зараз вони ось до нас потрапили. Руслан Петрович, здається, що Ігнатенко має отримати більше шансів. Чи може він вийти на гру з Англією? На вашу думку, чи потрібно його повертати в Дніпро-1 чи в УПЛ? Ви розумієте, я рахую, що дуже талановитий гравець, і мені подобається цей гравець. Дійсно, я думаю, що повертатись зараз в УПЛ, мабуть, йому не потрібно. Але
Думаю, що він, скажімо так, може достойно захищати команду і бути гравцем більш якісніші команди. Да? Тому що в Бордо ми знаємо команду, яка грає в першій лізі Франції, скажімо так. Його, скажімо так, якості, вони можуть як мінімум одних з найкращих клубів Бельгії або Голландії, він може грати спокійно. Але ми його також розглядаємо як кандидата. Чого, на думку Руслана Петровича, вже з точки зору не тільки гравця, але й головного тренера, не вистачило Дніпру в тому фіналі Ліги Європи? Вже сталося те, як сталося. Все-таки я рахую, що, мабуть, от та команда, вона добилась максимуму, але все-таки дуже класна команда, дуже класний колектив. І якби ця команда збереглася ще, бодай би, на рік-два, то я рахую, можна було б щось вигравати як мінімум в Україні і в Єврокубках виступати там, хоча б в Лізі Європи не гірше. Скажіть, будь ласка, а для вас не стало шоком, що Мирон Маркевич, який був апологетом атакувального футболу, всюди реально грав в тому Дніпрі другим номером в контратакувальний футбол? Ну, Мирон Богданович з перших днів, коли прийшов, він хотів грати в атакувальний футбол. В принципі, ми в Україні це і робили, в атакувальний футбол, але то була Європа. І ми грали проти дуже класних команд, які нам диктували ті умови, і ми вже підлаштовувались під ту гру, і під, ну, як ми можемо ті команди обігрувати. Тому я думаю, що він просто бачив дуже класний баланс, і якраз цей баланс знайшов в тій грі, тому що, в принципі, принципи команди Рамоса і принципи Маркевича, да, як шанувальника атакуючого футболу, вони десь додали в команду там тієї нотки, яка і склалася, да, вихід команди в фінальну частину. Руслан Петрович, ви один із небагатьох людей, які мали сміливість публічно критикувати Ігоря Коломойського за його вчинки стосовно Дніпра свого часу. Спасибо ребятам, руководству, звісно, не спасибо. Вони роблять все, щоб команди не було. А був якийсь зворотній зв'язок? Не долітало до вас там нічого? Та ні, ну, я, ну, якщо це, скажімо так, це не була критика. Я казав те, що... Ну, це була правда, але певна правда виглядає як критика для, ну, деяких людей. Ну, якщо люди це розуміють, але він мене критикував, і він має право на це критикувати. Тому я рахую, що це не несе в собі якісь злості, або там, ну, так, в нас були нерозуміння, які, я рахую, по-людськи, вони неправильні. Я це сказав. Він враховував це по-своєму, це його точка зору, тому нема ніяких питань. Кофе будеш пити? Кажуть, що ви щедра людина. Вам часто в борг доводилось давати гроші? Бувало таке. Яка найбільша сума, яку вам не повернули? 50 тисяч доларів. Ця людина в Україні зараз? Ні. Ви вже не ведете розмову про це? Я не веду. У вас є риса чи звичка, якої ви б хотіли позбавитись насправді? Так, я хочу також шукати краще, і хочу, я не ідеальний. Конкретно, що стосується сім'ї, бути більш, скажімо так, більше часу проводити з сім'єю, і моменти, де я можу спокійно і не імпульсивно, скажімо так, переносити це, коли ти повертаєшся додому. Тому в мене є такі моменти, я це в мене дійсно є. Ну, але це, мабуть, такі вже злишки професії. Здравствуйте. Ну, от умниця. О-хо-хо, два. Ваша перша дружина, вона професійна спортсменка, здається, вона займалася карате. Подружжя двох спортсменів, це специфічна річ? Ну, так, це конфлікт інтересів. Це була одна з причин того, що ви не змогли подолати? Та, я думаю, ні. Я думаю, що це не головна причина, те, що там дві амбіційні люди. Скажімо так, я завжди відповідаю на це питання. Це життя. Скажімо так, не кожному дано в житті пройти якісь, скажімо так,
испытания, які даються свыше. Дружина навчила вам якихось прийомах карате? Я завжди питався дипломатичному, скажімо так, урегулювання. Я завжди відносив до цього до рукоприкладства якось неправильно, я рахую, чи якось там. Я завжди можна мовою домовитись, десь побалакати, вирішити питання, це, скажімо так, спокійно. Коли ви написали свою книжку, ви допомагали дівчинці, здається, Яна Пивоварова, я правильно зараз кажу? Так, Яночка Пивоварова. А яка її доля? Ну, зараз мама, вони живуть в Придніпровську, мама була на той час, коли я був ще гравцем, вона була, ну, працювала на кухні, вона підробляла, і ми допомагали цій дівчинці, що, ну, в неї рідке, дуже рідке захворювання. Діагноз вдалося поставити? Ми якраз і собирали ці кошти, де вони їздили, і діагноз, наскільки я знаю, діагноз поставили. От, ну, зараз ця дівчинка також там при Дніпровську, вони, мама шукає завжди кошти, щоб, скажімо так, підтримувати дитину, тому що в неї дуже рідке захворювання. Це вона відстає в розвитку, так, наскільки так. Я розумію. Ваш інстаграм, ви активні в ньому чи ні? Я не активний, я не знаю, якийсь на початку у мене була сторінка, де там були якісь підписники, і можна так сказати, я був активний, але потім там мене і хакнули, скажімо, то мовити так мовою. І я після цього, да, відкрив сторінку, у мене є сторінка, але я там не частий є. Є історія чи випадок, коли вам було соромно за себе? Якщо брати футбольні теми, то це розмови з суддями, якісь там моменти з суддями, ви знаєте. Не рукоприкладство, а ногоприкладство. Так, ногоприкладство. Ну, інтерв'ю? Я рахую, якщо ви хочете запитати, зробив би я це ще раз, ну, мабуть, я не зробив, але я зробив щось по-другому. То якщо люди не хочуть робити вид спорту, скажімо так, справедливим, то і ті люди, які за це відповідати, то, мабуть, потрібно було якось по-другому вирішувати. Але я б не хотів би таке повторювати, опять-таки, там, ногоприкладство, правильно ви сказали. Мабуть, це би додав би якусь би критику, от якраз через засоби зв'язків, і тільки так. Ви пам'ятаєте, такий був напівскандальний кейс, коли на вашій сторінці в інстаграмі був репост якогось досить вульгарного анекдота, максимально вульгарного. Ну, про це написали майже всі тоді засоби масової інформації. Як ви це можете пояснити взагалі? Я вже ви були вже тренером молодіжної збірної. Я вже не пам'ятаю, навіть, що якийсь. Не пам'ятаю такого. Ну, можливо, послухайте, я ж не. Я така сама людина, як і всі. Розумієте? Якщо якийсь це був вульгарний анекдот, то я вибачаюся. Да, я просто заради інтересу можу вам навіть це. Давайте послухаємо. Нагадати, ні, я це не буду озвучувати, ви просто можете прочитати. Ну, що це таке? Буває. Молодість. Молодість, так, молодість. Це правда, що ви колись грали в хокей? Так, я з дитинства люблю хокей і з задоволенням би пограв. Якщо буде час, я буду брати в руки клюшку, да, одягати коньки і з задоволенням пограю в хокей. На якій позиції ви грали? На всіх позиціях. Я катаюсь на всіх позиціях. Я свободний художник. Одна річ в цьому житті, в цьому світі, яку б ви б хотіли б змінити, якщо б це було можливо? Я думаю, що це те, що зараз приходить, це війна, щоб цієї війни не було. Оце б я хотів би змінити, щоб був мир, щоб побистріше родини повернулися додому, щоб ми всі були разом. Це, мабуть, це головніше.
Друзі, легенда каже, що саме в цьому місці, ну, принаймні в теплі часи, розташовувався минулий тренерський штаб ПФК Олександрія. Зараз щось змінилося, я так розумію, все частіше в залі для теорій. Пишіть, будь ласка, в коментарях, як вам сподобалось це інтерв'ю і кого б ви хотіли бачити у нас в гостях саме в цій рубриці. І, звісно ж, підписуйтесь на канал та то таке, щоб не прогавити наступне відео. Пока! Ви давно спілкуєтесь українською? Ну, так, на яку питають мене, на то відповідаю, тому... Ви ще до війни починали? Чи... Ні, я ж, я да, в мене батьки і в Полтаві вони спілкуються. Ну, у нас там трошки такий, можна сказати, суржик. Так, так. Полтавський. Зараз відвернуло практично всіх, мабуть, 99,9%. Тому так, є такий момент. Зараз краще. Є такий момент. Ну, якщо так повсякденні, якщо запитують, я спілкуюсь